Доброго дня, я вітаю всіх глядачів нашого телевізійного каналу. Запрошую вас поговорити сьогодні на тему каліграфії. Ось така незвична тема, хоча, скажу вам відверто, протягом останніх, приблизно двох тижнів ця тема доволі часто лунала на нашому каналі. І для цього був інформаційний привід, зараз ми від нього відштовхнемось. В Миколаєві протягом 2,5 днів, якщо бути абсолютно точними, тривала виставка «Експериментальна каліграфія». Про неї розповість мій колега Павло Москальов, а далі я представлю вам гостей нашої студії і продовжимо наше спілкування. Каліграфія – мистецтво красивого написання. Як правило, мінімальний набор каліграфіста складається з паперу, пера і туші. Але у даному випадку автор робіт, представлених в експозиції, використовував альтернативні інструменти. Серед них і виготовлені самостійно. Як художник, так і організатор виставки вважають каліграфію базовим інструментом для розуміння шрифтів. В Україні, в Миколаївській області про це забувають, як наслідок – відсутність шрифтової культури як такої. Поэтому мы решили познакомить людей с каллиграфией в такой доступной форме, как выставка. Свої роботи Віталій Бухенок раніше презентував глядачам у спільних з іншими майстрами експозиціях. Самостійна виставка дебютна. На цьому митець зупинятись не збирається. У планах зробити каліграфію зрозумілою, доступною усім. Ось така коротка розповідь, а зараз ми зробимо її більш докладною. Спілкування зробимо більш докладне з організатором виставки Богданом Самсоновим і художником у нас в студії Віталій Бухенок. Доброго дня. Я вас вітаю, отже, каліграфія. Я розумію, ми зараз можемо і показувати, і розповідати, одразу перейти до практичної частини, але давайте перед тим я хотіла би запитати у вас про те, про що ми не поговорили і в програмі «Я тут живу». Ви вже були гостями у нас цієї програми. І в цьому короткому матеріалі не пролунало. Чому каліграфія? Як так склалося, що ви зацікавились цим видом, ну я скажу, мистецтва, я думаю, що не помилюся. Як так склалося, що ви ним зацікавилися і розвинули його сьогодні до такого явища в Миколаєві, принаймні, як виставка? Віталій, ви спочатку, як художник. Я безпосередньо з самого початку з дитинства цікавився взагалі малюванням, багато малював, різного малював. В підлітковому віці зацікавила мене така культура, як графіті. Це було щось не такого експресивного, кольорового, досить цікавого для молодої людини. І я там зацікавився і почав там малювати. Відтоді в мене з'явилася така любов до букв. Тобто я любив з ними експериментувати, я любив якісь придумувати нові форми, дивився, як це роблять у світі, дивився на персоналів своєї справи. І далі, коли вже закінчилась школа, почалась вища освіта, отримувалася вже грамота безпосередньо дизайну і художня грамота. І ця просто любов до букв, вона переросла в щось більше. І саме базовим, що є в буквах, це є каліграфія. Це те, що з давніх диван розвивається. І розвивається до сьогодні, і ми продовжуємо це розвивати. І якраз любов тоді зародилася, і до сьогодні вона йде. Сьогодні вона вже отримала такий розвиток. Так, на сьогодні вона отримала дійсно такий розвиток. Богдана, історія ваших стосунків з каліграфією. Як я вже говорив, це відсутствие шрифтової культури в Миколаєві, в нашій країні, в тому числі, і в багатьох інших країнах також. Я начал интересоваться, каким образом, в принципе, нужно подбирать шрифты, как с ними работать. И это привело меня как раз к изучению каллиграфии, как к шрифтовой базе. Ну, треба зауважити, що ми сьогодні зробимо наголос певним чином, більше, зробимо наголос на західних шрифтах, я правильно, якщо буду помилятися у термінах, ви мене виправите, тому що насправді це також мої перші такі відкриття того, що каліграфію можна сприймати як мистецтво, ну, не зважуючи на східну, про східну там все зрозуміло. Там так нас підготувала східна культура, яка інтегрувалася в сучасний європейський світ, що це мистецтво і все, однозначно. Вони нам представили свою каліграфію як мистецтво. І робимо татуювання, щось пишемо, вишиваємо, навіть інколи не задумуємося над тим, що насправді там написано. Я так підозрюю, що можуть бути сюрпризи у декого. А от що стосується західної каліграфії, західних шрифтів, вона нам трохи ближче. А чи ближче вона нам за
ну, своєю філософією, так би мовити, за, власне, за своїм зображенням. Східна, зрозуміла, нічого не понятно, а європейська, західноєвропейська. Давайте я спробую відповісти на цей питання. Да. Западна каліграфія нам, з одної сторони, понятна, тому що ми в якійсь степені можемо прочитати, що написано, з іншої сторони, ми не знаємо нічого. Я говорю про обывателя. Обыватель, вот если мы приводим пример с татуировками, когда человек набивает себе что-то восточное, он даже не понимает, что это написано. Когда набивает что-то западное, 99%, да, чаще всего это будет какая-нибудь готика, и человек набьет себе надпись, и он даже не будет понимать, хорошо это выполнено, плохо у него это выполнено. Вот просто так сложилось, что он это сделал. До речі, якщо я правильно зрозуміла, то на виставці там спеціально додібрані і слова, які виставлені в якості експонатів, так? Що це за слова? Чому ви обрали саме їх для того, щоб відобразити і представити нам у такому вигляді? Так як ми цю виставку назвали «Експериментальна каліграфія», тобто є традиція каліграфії, а є експерименти, які ми проводимо. Також є слова, в яких є традиційне їхнє значення, і є вже нове перероджене значення, яке вживається сьогодні, і ці слова вже привикли називати сленговими. Mm-hmm. От, тому для такого синтезу ми підбирали якраз сленгові слова, які в класиці мають одне значення, а сьогодні використовуються з іншим. Якщо можна, кілька слів таких назвіть, тому що, ну, репортаж був коротким, і ми не встигли там все побачити, прочитати. Ті слова, які ви вже сьогодні вживаємо з новим змістом, які набули для нас іншого змісту трохи. Ну, наприклад, теж слово «аурора». Сьогодні його в світі, англомовних країнах використовують для зазначення такої впевненої в собі дівчини з мужнім, таким, точніше, не мужнім, а стійким жіночим стержнем. Тому що, ну, жінку привикли, в принципі, бачити як пластичну, гнучку, лагідну, ніжну, але не, ну, не варто забувати про те, що в неї може бути стержень. І це, ну, і стержень в неї досить стійкий. Тому аурора – це якраз зазначення такої. Від імені богині сьогодні дійшло до такого більш широкого уживання, так? Уживання, так. І, ну, от, наприклад, на прикладі даного слова підбиралися і остальні. Тобто це сленг, який сьогодні набуває якогось ширшого значення і використовується вже не за традиційним. І ще в мене питання, що стосується виставки. Чому, власне, ви рішили, що зараз вона актуальна? Ми вирішили це тому, що, як я повторюю Богдана, перепрошую, у нас відсутня шрифтова культура. Угу. Тому каліграфія – це база, з якої варто починати, щоб цю культуру розуміти. Це важливо для дизайнерів шрифтових, взагалі для графічного дизайнера, для всіх людей, які зв'язані з текстом тим чи іншим, тою чи іншою мірою. Ось. І для того ми це починаємо носити на публіку, а не тільки самі в тому варимось. Ми тим зацікавились для того, щоб підвищувати свою власну культуру поводження з шрифтом. І несемо далі для того, щоб ця культура зростала. Богдана, ви як організатор виступили, і це вийшло так, ви як менеджер Віталія, і така вийшла перша ваша персональна виставка. Ви планували, що вона викличе інтерес? Ви планували, що невеличка галерея на Спасській 45 збере таку кількість гостей, що буде замало цього пространства? Ми не знали. Чесно говоря, нам самим було цікаво посмотреть, що получится. Це теж був експеримент, і ми довольні тим, як він пройшов. Двічі експеримент. Була така виставка. Даже не два рази, а було дуже багато експериментів, які ми проводили. Давайте тоді подивимось на один із експериментів, які передували виставці, такий короткий перформанс. На радянський, так він був, Віталій? Так. Короткий перформанс, який відбувся на радянській напередодні виставки, і мав ще до неї додатково увагу якусь привернути. І я сподіваюся, що так воно і було, зважуючи на ту кількість глядачів, що ви зібрали. Будь ласка. What we do here is go back.
так незвично наші гості запросили миколаївців до себе на виставку. Люди зупинялися, цікавилися, що це вам? Ми їх останавливали самі. Ви їх самі? В тому числі і люди самі останавливалися. Знаєте, про що зараз подумала? Віталію, а почерк у вас красивий? Від настрою залежить. Від настрою? Насправді, в мене кожного дня різний настрій і, відповідно, і різний почерк. І якщо я буду писати конспект, то в мене сторінка на сторінку може деколи не бути похожою. Від медичного, лікарського такого почерку вміти, як медики, писати, щоб нічого не зрозуміти, закінчуючи ось таким написом. Із цього проморолика було видно, що основою для написання може слугувати будь-яка поверхня, так? В даному випадку це була харчова плівка. Перед вами чистий лист паперу. Інколи художники кажуть, що коли дивишся на холст, підготований до картини, або на чистий лист паперу, то навіть буває так боязно трохи. Як у вас? Це нормально. Насправді, якщо щодо полотна, то є такий всім художникам відомий прийом. Його просто треба спочатку забити. Фон потрібно забити, і щоб не відволікало нічого білого. В випадку з каліграфією і з чистим папером просто потрібно почати ескізувати. Просто потрібно розігріти руку, почати ескізувати і з цим папером взаємодіяти. Що значить розігріти руку? Це буквально те і значить. В принципі, суглоби, вони у нас, коли ми хочемо займатися спортом, щоб не потягнути, ми робимо розминку. В даному випадку я розумію, що стосується спорту, що це воно таке. А в плані каліграфії, у мене, наприклад, перед виставкою було таке перенапруження трошки кісті, і вона в мене здала. Тобто я перестала працювати, і декілька днів я просто не займався каліграфією. Для мене це було великим здивуванням, те, що зап'ястя насправді змучилось. І для того, щоб зробити щось добре, руки потрібно розминати. І обов'язково для того, щоб зробити якийсь хороший якийсь напис, потрібно поескізувати, тобто розігріти її, привести їх в тонус, руку в тонус. І щоб відчувати її абсолютно всю повністю, так? Звичайно, щоб відчувати інструмент в руці, щоб відчувати ту пластику, яка буде виходити з-під пера. Насправді, я вже сказала, що, як я зрозуміла, слугувати основою під напис може будь-яка поверхня, а ви ще додавали, що експериментуєте також із тим, чим можна писати і як писати. Давайте спробуємо розпочати, і ви будете коментувати те, що ви робите. Звичайно, в принципі, без проблем. Якщо я так візьму саме класичний інструмент, ширококінечне перо, в даному випадку це японська модель, просто японці роблять все якісно, і найзручніше для використання. І його логіка досить проста. Можна вести прямо, отримувати широкий штрих або торцем отримувати тонкий. Відповідно, пластика досить цікава, коли з тонкого штриха, з тонкого початку переходить в широке, закінчується також тонким. Відповідно, це вся логіка цього інструменту, за допомогою таких трьох буквально штрихів можна робити майже все. Тобто всі слова, тому і букви. Тобто, якщо ми візьмемо, наприклад, ту ж букву А, в нас є цей штрих, який просто трошечки змінює конфігурацію. Звичайний штрих. І такий, можна сказати, вже трошки комбінований. З рівного штриха просто виходимо в кінці на заокруглення. Японським пером робимо латинські букви. Японці, так. Японці просто якісно роблять. Производитель. Так, дуже хороші виробники. Тому... Скажіть мені, поки ви пишете, я буду задавати такі запитання. Скажіть мені, а чому, як ви вважаєте, чому так склалося, що у нас таке не дуже уважне ставлення до того, які букви, які написання, які написи... У нас немає спеціалістів. У нас немає спеціалістів. Чому? Це спеціальна освіта. Чому дизайнери на це не звертають уваги? Чому вважається, що зробити шрифт, взяти з комп'ютеру, вибрати там з трьох десятків, чи скільки там є їх шрифтів, вибрати, і це нормально, мені подобається, я цього достатньо. А даже це можна вміти. Користуються ж чим? Не те, що користуються. Є антикви, є гротеск. Да. Шрифт з засечками, шрифт без засечок. Вопрос, як підібрати шрифт з засечками к шрифту без засечок? Тобто, потрібно вже знати, з яких елементів вони состоять і які є у них
Пропорции. Да. Какие у них есть пропорции, другие какие-то явные характеристики. А для этого нужно уметь видеть. И у нас люди не умеют видеть. Они не могут этому научиться сами, и они не знают, где это узнать. И они даже не знают, что такое есть. Они просто знают, что вот у меня в компьютере есть шрифт, и он там всегда был. Все. Насправді, якщо ми почнемо замислюватися над тим, скільки місця займає в нашому просторі написане слово, написані букви, написи, все таке інше, то надзвичайно багато, більше, я ж кажу, ніж ми привикли звертати на це уваги. Ось, скажімо, і у вас тут є щось написано, так? І у вас є щось написано переді мною. Я вже один з шрифтів насчитав вокруг нас, якщо чесно. Разних, дійсно різних шрифтів. Переді мною папірець і рукописний шрифт, і надруковано щось на комп'ютері. Газета, в якій безліч шрифтів. Журнал, в якому також їх чимало. Є навіть, я зараз спробую достати, ми з вами минулого разу зустрічалися в моїй програмі «Я тут живу», яка прикрашена ось таким написом. І ви мені тоді сказали, що щось тут не те. Мені це запало душу, думаю, треба буде розпитати, що ж не те. От розкажіть мені, як фахівці, що тут не те? Ну, смотрите, во-первых, если мы говорим про какую-то надпись, в надписи должна на протяжении всей надписи быть одна и та же логика. И эта логика должна быть в каждой букве. Вот наближаюся до розуміння предмету. Ви сказали, має бути одна, і я подумала про логіку, ви сказали те ж слово. Я скоро почну щось розуміти. Да, то есть логика инструментов. Здесь, допустим, если мы... Просто сразу, что мне бросилось в глаза, допустим, здесь есть разрыв основного штриха и дополнительного, большего нигде нет. Потом здесь окончание скругленное, больше скругленных окончаний нет. То есть это если мы говорим про микроуровень. На макроуровне эти все буквы живут по отдельности. Своим они не условия, работают как одна надпись. Вот. Угу. И таких вот вещей можно находить очень много. Віталію, а можна я вас попрошу, ось ви вже були гостями в моїй програмі, я тут живу, а от як би ви побачили, ви зрозуміли, да, що Програма про культуру, програма про ті культурні події, явища, про ті заклади, які нас оточують, в яких ми буваємо, де отримуємо задоволення естетичне, безумовно. Як би ви написали ось цю ось цей надпис? Насправді, не маю нічого проти рукописного шрифта, тобто, щоб було видно... Я ж не видно. Прошу вас покращити цей, я прошу вас, напишіть по-своєму. Так справа в тому, що це треба виходити безпосередньо з простору. Тобто, якщо переді мною буде поставлена така задача конкретно, мені потрібно буде знати, які будуть меблі точно, стіл, ну, на жаль, я не пам'ятаю, настільки чітко це все, який буде задній фон. Тобто ці всі речі мені важливі для того, щоб я міг підібрати найбільш адекватний шрифт і щоб він в тому просторі займав своє місце. Щоб він не кричав, але щоб він десь не пропав. От. Тому це все важливо і зараз конкретно я не можу вам відповісти на питання, який саме шрифт, але я більш ніж впевнений, що з різних так можна просто вибрати. Просто поекспериментуємо. Так? Да, да, смотрите, то есть, дійсно все залежить від... Контекст. Вот в этом случае, да, действительно, от контекста и от задачи более глобально, которую перед нами ставят. В принципе, очень большую часть работы отнимают, если мы говорим уже, это уже графический дизайн, если мы говорим про графический дизайн, про коммерцию, как раз этап эскизирования. То есть, когда мы пытаемся найти то решение, которое нас устроит. И как раз здесь можно пробовать разные инструменты и смотреть, какой характер мы получаем, и работает этот характер или нет. То перед нами есть достаточно инструментов, мы можем начать что-то пробовать. Хлопці, давайте зробимо таким чином. Зараз ми не говоримо про бекграунд, який буде за цим надписом, ми не говоримо навіть про характер програми. Знаєте, як це просять? Залиште, будь ласка, автограф. От якщо можна, залишити мені автограф надписом «Я тут живу», з надписом авторської моєї програми. Ми зараз зустрічаємося в програмі «Розмова на тему», але я ж кажу, авторська програма «Я тут живу», тому це як автограф. Поки ви готуєтесь, можна показати невеличкий ще один проморолик про те, як готувалася ваша виставка. Будь ласка. Звичайно.
поки тривав проморолик, я тут отримала ще невеличкий урок один щодо інструментів, якими відбувається зараз написання. А Віталій експериментує зараз із надписом. Я тут живу. Я поки... Ми не будемо відволікати вас нашими розмовами, будемо далі спілкуватися якраз під вашу роботу. Добре? Я безпосередньо можу також приймати участь в спілкуванні. Ну, це просто добре. Ну, таке буває, коли людина зосереджується на роботі, то вона не може виконувати одразу дві дії. Я щодо того, що ви сказали, що я повертаюся до організації нашого спільного простору, такого, коли йдеш по вулиці і бачиш або зовсім нецікаво, або звично, а ось чогось такого надзвичайного, що воно кидалось в очі і запам'ятовувалось, ну, я зараз не пригадую. Можливо, є, і я, якщо уважніше буду пересуватися вулицями міста, то я зверну увагу. А для вас є щось цікаве? Чи, зважаючи на ваш досвід і творчий якийсь добуток? Ну, все дуже цікаво, на самом деле. А вот по поводу того, що что-то бросається в глаза, тут, знаєте, кожна вивіска пытается перекрикнуть сусідню. І такий виходить огромний шум, і ти йдеш, смотриш по сторонам. І це все дуже цікаво. Тобто для вас вони лунають як музика, так? Очень агресивная музыка. Ну, например, с какой мовой их порівняли? Языком. С какой мовой я бы их порівнял? С какой музыкой вы бы, агрессивной музыкой вы порівняли? Хардкору. Ось навіть так, дуже жорстко. Да, я не знаю, как этот стиль музыки правильно называется. Тот стиль музыки, который не похож на музыку, там где просто крик. Угу, навіть так. Що на ваш погляд треба зробити для того, щоб змінити цей простір? І чи стане він загалом більш гармонійним? Не тільки вигляд, а чи можна взагалі простір зробити більш структурованим, більш гармонійним за допомогою тільки красивих букв? А це не тільки букви, це система. В принципі, в багатьох містах, от, к примеру, я був у Львові, на рівні міста приймають стандарт оформлення вивісок, по которому нельзя заклеивать, допустим, те же окна просто пленкой. И нельзя делать огромное количество других вещей, которые у нас и во многих других городах до сих пор делают. Поэтому да, можно изменить, но это не только буквы, и это должно быть не на уровне инициативы отдельной личности, это все должно продвигаться на уровне какой-то программы. К примеру, во Львове помогали как раз эту программу реализовать немцы. Тобто цілеспрямована і це конкретна програма така, так? Да. А я так розумію, як допомагали німці, то в Європі теж існують аналогічні програми. Дійсно, є. Ви не маєте навіть права, допустим, у себе на балконі розвісити бельо, тому що це буде вже портити пространство. Навіть так, дуже суворе ставлення до цього. Ну, зато це створює якраз вот эту вот атмосферу. Ну, безумовно, Львів в цьому випадку можна говорити про більш цивілізоване ставлення до простору, до свого життя, і це надзвичайно цікаво. А в Миколаєві ми трохи відстаємо. Тут насправді все залежить від управлінця, від того, хто керує містом. І якщо людина дивиться на ці перспективи, не тільки, ну, там, з позиції розвитку окремих галузей, але якщо вона дивиться ширше і дивиться її також на візуальне сприйняття того міста, яким вона керує, то тоді будуть ці зрушення. Якщо людина не дивиться, то відповідно очікувати, ну, немає на що, і тільки громадські якісь ініціативи, і ініціативи окремих людей, які займаються візуальним простором міста, то тільки вони можуть міняти це на якомусь рівні. От, але масштабного такого зрушення, ну, я сумніваюся, що воно може бути. Тому, в принципі, сприяння повинно бути також з верхушки, скажімо так. Ви знаєте, от подумав, то що це ведь не тільки шрифти пространства, які нас окружають. А от їде какой-то безпечний чоловік из нашего города в Европу, живет в дорогом отеле, ходит по улицам, наслаждается красотой, делает фотографии, приезжает сюда и застекляет себе балкон.
или же строит мансарду, когда она абсолютно неуместна. Ну вот, я даже не смогу объяснить, почему это неправильно. То есть те, кому нужно, те поймут. Те, кто не смогут этого понять, я не знаю, как им объяснить, почему то, как у нас это происходит, это неправильно. То есть люди ездят, люди смотрят, люди видят, а получается не видят. Ну. Ви знаєте, вичерпано час нашої зустрічі. Я дуже попрошу зараз у режисера ще одну хвилиночку. Мені дуже хочеться, щоб ось цей надпис він був закінчений. І наприкінці програми, на фіналі, ми показали глядачам, що можна зробити, як красиво можна витончено зробити, буквально за якісь лічені хвилини. Треба ставитися до своєї справи з любов'ю, і тоді виходять ось такі приклади, які ми зараз побачимо. Віталій дописує останню літеру. Ще не останню, але ще рочерки не додав. Ще є. Ну я ж так, я. Як не фахівець, то бачите, яка краса. Ось таким. Ще, так? Да? Ну, ще один. Ще один. І вже соєднітельний. Угу. Завмерло все. Причаїли дихання. Зараз народжується диво. Как видите, в каліграфії нет права на ошибку. То есть, если ты ее сделал, то все. Ось так. Сейчас, да? Еще один. Один штрих. Это можно назвать эскизом. Ось. Дивіться, шановні друзі. Глядачі, бачите, ми, я так нахабно кажу, ми в сьогоднішній програмі це зробили. Віталій Бохинок, художник-каліграф, Богдан Самсонов, каліграф. Дизайнер. У нас сьогодні були в гостях, це такий короткий експрес-результат нашого сьогоднішнього спілкування, але я думаю, що за допомогою цих хлопців ми можемо зробити наше місто краще. Так що звертайтеся і звертайте увагу. Ну а з вами ми прощаємося в цій програмі і до зустрічі в нових.